У економічному житті Гомельської області є дві основні події – економічний форум у маї і бізнес-днів у Кастричнику. Обидва накеровані на досягнення одної мети – поліпшення бізнес-осяроддя у регіоні. Причому, коли міркувати по кількості удільників, гэте мероприємства можна лічити вже міжнародними. Глядячи на те, що сьогодні бізнес-дні проходять тільки в третій раз, їх удільниками стали представники 19 країн – від Росії, України, Італії і Польщі до Китаю, Монголії і Королівства Таїланд. Організатор форуму – Гомельське відділення Білоруської гандлево-промислової палати. Менавіта тут сформулювали і головну задачу – допомогти представникам бізнесу наладити довготермінове супрацовництво. Ми хотіли, щоб іменно бізнесмени приїхали в Гомельську область і участвували в переговорах з нашими підприємствами, посещали наші підприємства. І що важливо, що в рамках бізнес-дней, готовясь к этому мероприятию, делегації заїжджали намного заранее. И они уже приезжали неделю назад, уже приехали бизнесмены, проехали много предприятий, у них состоялось много встреч, и еще многие намечены. Это очень важно. Сьогоднішній бізнес-форум у Гомелі викликає повищений інтерес і по ще одній причині. У Білорусі підписано шерох указів, накерованих на активізацію ділової активності. Форум у Гомелі повинен підтвердити їх ефективність. Причому тичиться гэта не тільки нових партнерів. Супрацовництво Республіки Білорусь і Соціалістичної Республіки В'єтнам притягується не перший год, але зараз воно виходить на новий узровень. Коли летось товарооборот поміж країнами складав коля 120 мільйонів доларів, то сьогодні повинен досягнути вже 200 і в дальнейшем протягне рости. Два президента обещали, что он торговли обязательно достиг какой-то 500 миллионов долларов в ближайшие годы. Вот такая обстановка торговли между Вьетнамом и Республикой Беларусь. Предприємствам Гомельської області сьогодні сапраўды ёсць, што прапанаваць патэнцыяльным партнёрам. Прычым размова можа ісці як аб традыцыйнай прадукцыі, якая ўжо пацвердзіла сваю якасць, так і прынцыпова новых распрацоўках. У акцыянерным таварыстве «Светлагорск Хімвалакно» асвоілі вытворчасць матэрыялаў, якія маюць вельмі шырокі спектр выкарыстання ад спартыўнага адзення да аэракасмічнай прамысловасці. Этот матэрыял состоит из углерода, чистого углерода, 99,6% углерода. Вот разогреваю, как металл разогревается, но ничего с ним не происходит. То есть это очень высокая теплозащита. Такой материал выпускает в мире только три страны. Америка немножко, во Франции чуть-чуть и в Беларуси. Офіційно Кастричницький бізнес-форум у Гомелі протягується один день, але шмат хто з удельників каже, що затримається у Білорусі ще на некий час. Оживлення сусветної економіки і поліпшення ділового осяроддя у Білорусі починає приносити становчі виники. Олег Сінтюров, Валерій Хапанько, телерадіокомпанія «Гомель».